У терміналі міжнародного аеропорту Запоріжжя відсьогодні заборонено перебувати тим, хто проводжає або зустрічає пасажирів. Про це журналістам Суспільного повідомив виконувач обов'язків заступника директора авіаційної безпеки Валентин Турок. Таким чином планують уникати скупчень людей. На вхідній групі працюють наші працівники АБ, перевіряють паспорти, посадочні, плюс ПРЦ-тести. Також в нас до цього було введено камери на вхідній групі, які зміряють всім пасажирам температуру. Якщо температура там 38-37,5, камера спрацьовує, виходять медпрацівники і далі вже по процедурі займаються определеною процедурою. Ограничуємо цього пасажира, вже не пускаємо його на виліт і передаємося все авіакомпанії. Ніякої жодної проблеми, ми спокійно доїхали з міста Бердянська. На вході до аеропорту нас, звичайно, перевірили документи, багаж. Нема ніяких незручностей. Нічого незвичного немає, по суті. Заходи безпеки є заходами безпеки. Увесь світ хворіє, тому ліпше дотримуватись певних карантинних норм. Пасажирам потрібно мати паперовий чи електронний сертифікат, що підтверджує повну або часткову вакцинацію від COVID-19, або ж негативний результат ПЛР чи експрес-тесту, зробленого не більше, ніж за 72 години до вильоту. На території аеропорту Запоріжжя цілодобово працює медичний пункт, де за необхідності можна зробити тест вартістю від 650 до 1100 гривень, в залежності від виду тестування. На виліту за 15 хвилин експрес-тест робиться, ну перший тест там трошки там от 3 годин і більше. У приміщенні залізничного вокзалу «Запоріжжя-1» також сьогодні відкрився лабораторний офіс, де пасажирам за наявності квитка можуть зробити експрес-тест за 350 гривень. Чекати людині потрібно 15 хвилин плюс 5-7 хвилин на оформлення. З 0 годин у нас було всього 2 звернення. Ми зробили 2 тести. Усім було потрібно поїхати до якогось пункту призначення. При продажі проїзного документа не вимагаються ці документи, тому що проїзний документ ви можете придбати як у касі, так і за допомогою інтернету, але це вимагається при посадці в поїзд. Сертифікат, будь ласка, і паспорт. У вас у телефоні? Так. Давайте, я розкриваю ваш паспорт. Так, будь ласка. Зробила перевірку, закачала сертифікат, щоб не було ніяких проблем. Да. Це нормально, да. Зарані ніяких проблем, сервіс отличний. Складності були не при посадці, а при тому, що я приїхала 2 неділі назад в Запоріжжя і не була готова до коронавірусу. Але я зізвонилася зі своїм лікарем, вона мені по вайберу вислала сертифікат, бо я сертифікована ще з літа. І ми розпечатали і пройшли на бумажному носії сертифікату. Так все нормально. Всі предоставляють те, що треба. Квиточки, сертифікати. Що в дорозі буде, не знаю. Всі поїзда згідно розкладу руху, поїзда не відмінені у зв'язку з тим, що Запоріжжя – червона зона. Всі поїзда прямують згідно графіку руху, як і транзитні, так і місцевого формування. Начальниця центральної запорізької автобусної станції Ольга Чернявська повідомила, у перший день впровадження додаткових карантинних обмежень скасування рейсів на станції не було. Вимоги до пасажирів стандартні, наявність зеленого сертифікату або свіжого ПЛР-тесту. Всі роз'яснювальні матеріали у нас висять на касах для ознайомлення пасажирів, що вони були. Також наші касири передупреждають пасажирів на те, що якщо вони їдуть в міжнародному або міжобласному сполученні, повинні мати при собі такі документи. По області у нас їдуть пасажири, як і в громадському транспорті, при наявності маски. У диспетчерській службі Запорізького автовокзалу журналістам Суспільного повідомили, на автостанції немає медичного пункту, де можна зробити експрес-тести. Ми не можемо сісти в автобус на Курахова.
Ми не можемо сісти в автобус на Курахово. Ось моя довідка з лікарні, де вказано, що я перехворіла на коронавірус, недійсна. А ще й півроку не минуло. Довелося шукати, де можна швидко здати тест. 650 гривень на 3 дні. Далі що? А мені за тиждень потрібно сюди повернутися. Це дуже дорого. Я ж ці гроші не друкую, хоча б ціна була у 150 гривень для людей. Я вакцинована вже доволі таки давно, тому для мене проблем не було сьогодні. Єдине, що в касі запитали, чи є в мене сертифікат, я сказала, є. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.